Вітаю, ви дивитесь програму «Прогноз погоди» на курортах світу з Миколаєнко Тарасом. За вікном вирує справжня осінь, а на світових курортах, як завжди, тепло. Які температури, дізнаємось за мить. Не перемикаємось. А партнер нашого показу – департамент туризму Грузії. Грузія чекає на друзів. Туристичний партнер погоди на курортах – департамент туризму та курортів Грузії. У Іспанії температура становитиме 20-24, слабка хмарність. Франція – 24-23, ясно. На території Італії переважатиме слабка хмарність. Невеликі дощі, температура 19 у Венеції, 26 у Наполі, на Сицилії – 28. На курортах Хорватії обіцяють 23, слабка хмарність, невеликі дощі. У Чорногорії – 22-27, ясно. Переносимось до карти курортів Африки та Азії. Там, як завжди, тепло, 40-градусна спека вже пройшла. Дізнаємось про температури більш детально. У Марокко від 22 до 24, слабка хмарність, невеликі дощі з грозами. Туніс – сонячно, плюс 30. Єгипет – незмінно сонячно, плюс 31. У Ізраїлі – Єрусалим – 31, Айлат – 34. На Кіпрі – хмарно, з дощами – 24. На курортах Туреччини – сильна хмарність, з дощами. Температура повітря там буде в Анталії та Сіде – 22, у Бодрумі – 24. Міста Греції – Іракліон – 23, Афіни – 24, Халкідіки – 20. Сильна хмарність, невеликі дощі. На курортах Болгарії ясно, плюс 20. На курортах України у Ялті 20, слабка хмарність. У Одесі 16, ясно. Росія в Сочі сонячно, плюс 19. Грузія, Сухумі та Батумі до 22, слабка хмарність, невеликі дощі. Тбілісі 18, хмарно з дощами. Неймовірні гірські ландшафти, унікальна культура та вікові традиції гостинності. Тут вам завжди раді. Грузія чекає на вас. Грузія чекає на друзів. А на берегах Індійського океану погода різниця від сухої спекотної на заході до дощової теплої на сході. Переносимось туди. На острові Маврикі 24, хмарно. На Сейшельських островах ясно, плюс 27. У Об'єднаних Арабських Еміратах буде ясно, температура там становитиме 35. У Індійському Гоа слабка хмарність, невеликі дощі з грозами. Термометри зафіксують 32. На Мальдивах плюс 30, слабка хмарність, невеликі дощі. Шрі-Ланка 32, слабка хмарність, невеликі дощі з грозами. У Таїланді та Сингапурі температура повітря біля 30, слабка хмарність, невеликі дощі з грозами. І нарешті, у фінальній частині прогнозу, як завжди, курорти Центральної Америки. Наскільки там тепло чи прохолодно, дізнаємось за мить. У Лас-Вегасі 28, у Лос-Анджелесі плюс 20, ясно. Мексиканські курорти аж до 30-31. Слабка хмарність, невеликі дощі. На Кубі та у Майамі 31 та 28, на Багамах 28. На Ямайці та у Домініканській Республіці 33-30. На курортах Бразилії, Форталеза та Ріо-де-Жанейро 29-30, Сан-Пауло 27. Тож це була вся відома мені інформація. Нехай кожен новий день дарує вам впевненість у власних силах та снаги до нових досягнень. Про погоду в Україні дивіться «Погоду» з Габріелою Масангою. З вами був Миколаєнко Тарас. Гарного настрою та міцного здоров'я. І до наступного випуску.